Друзі, вітаю! Ви звернули увагу на вчорашню заяву на свободі слова на ICTV віце-спікера Олени Кондратюк. Вона пояснила, що на цьому тижні парламент не розглядатиме закони про відновлення кримінальної відповідальності за незаконне збагачення за брехню в деклараціях з цієї причини, що в парламенту немає політичної волі на відновлення кримінальної відповідальності за недостовірне декларування. Тобто це виявляється, що в цьому парламенті, який розказує, який він новий, який він правильний, у них немає політичної волі на те, щоб відновити кримінальну відповідальність за брехню у деклараціях. Це зайвий раз доказує, що всі ці рішення Конституційного суду, проти яких вони, начебто, виступають і волають, насправді їм вигідні всі. Конституційний суд 27 жовтня прийняв рішення про визнання неконституційним статті Кримінального кодексу про брехню в декларації пройшло більше трьох тижнів. Якби парламент, якби депутати справді хотіли відновити цю кримінальну відповідальність, вони б давно це все зробили. Парламент, якому більший фракція слуга народу, 254 депутата. Їм не треба ні з ким домовлятися. Хай вони просто візьмуть і прочитають свою програму. Перед виборами вони розказували, що вони за відповідальність за корупцію, за те, щоб корупціонерів сажати, розстрілювати, четвертувати і так далі. І так далі, що вони тільки не обіцяли. Що їм заважає цій фракції, яка декларує боротьбу з корупцією? Що їм заважає за три тижні відновити дію статей Кримінального кодексу про е, недостовірне декларування? Абсолютно нічого. Крім одного, вони не хочуть цього робити, тому що скасування кримінальної відповідальності за недостовірне декларування їм вигідно в першу чергу. Вони тягнутимуть це Бог знає скільки, для того, щоб не відповідати за свою брехню в деклараціях, для того, щоб наживатися, займатися корупцією, декларувати, не декларувати свої статки, переписувати їх на родичів, на друзів, на знайомих і щоб за це не було ніякої кримінальної відповідальності. Тобто партія, яка розказувала, що вони за боротьбу з корупцією. Упції сьогодні вони покривають цю корупцію. Вони роблять все, щоб чиновники були безнаказаними, щоб самі депутати не відповідали за свою корупцію, за свої мільйонні і мільярдні відкати на так званому великому будівництві. Вони зробили все, щоб Конституційний суд прийняв таке рішення. Вони зараз роблять усе, щоб у парламенті не було відновлено це відповідальність за брехню в деклараціях. Ми в 2015, 2016, 2017 роках команда радикальної партії голосу за всі ці закони, які дають можливість контролювати видатки, доходи чиновників, ловити їх на брехні і сажати за брехню в тюрму. Нова влада, яка прийшла, при ній грохнули незаконне збагачення, при ній грохнули кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях, і вони нічого не роблять для того, щоб відновити це. Я вимагаю від парламентської більшості від слуги народу, а насправді вони не слуги народу, а вони слуги власної кишені не шукати причин, щоб покривати свою корупцію і щоб уникати кримінальної відповідальності за свої злочини. Негайно зібрати позачарове засідання парламенту і прийняти рішення про відновлення кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях. Відсутність кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях показує, що ця влада, ця влада, яка брехала перед виборами про те, що вони проти корупції, ця влада покриває корупцію. Ці депутати бояться кримінальної відповідальності, тому що вони самі корупціонери, тому що вони... Кожний місяць беруть мінімум по 5-10 тисяч доларів взяток у кише у конвертах, так звані доплати за правильне голосування. Вони, як ми чули із плівок набу, беруть сотні тисяч доларів за потрібні поправки в законопроекти, мільйони доларів за проведення незаконних законопроєктів, які фактично граблять людей. Потім, щоб не відповідати за це, вони грохнули кримінальну відповідальність. Тому. Якщо в цього парламенту немає політичної волі на відновлення кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях, цей парламент має піти на перевибори, щоб Україна отримала той парламент, який матиме політичну волю на найжорсткішу кримінальну відповідальність за для чиновників, для корупціонерів, корупціонерів, для мародерів, які сьогодні граблять Україну вздовж і впоперек. Ми відновимо цю кримінальну відповідальність Якнайшвидше. Ми її зробили в 15 тому 2017 році нинішня влада її скасувала. Ми її повернемо назад. У нас, у нашої команди, є на це політична воля, і ми знаємо, що треба зробити, щоб ці ворюги не в парламенті сиділи, а по тюрмах сиділи. Дякую за увагу. До нових зустрічей.